Наймолодші мешканці СМТ Чортомлики селища Гірняк отримали вагомі подарунки – відкриті дитячі майданчики, що їх побудували за підтримки народного депутата України, члена депутатської групи «Відродження» Андрія Шипка у рамках його соціальної програми. У нас карта міста, де розписані кожні жилмасиви, двори, і у нас чіткий план є, де ми хочемо охватити отакими добрими, світлими уголочками весь наш міст. Ну, в цьому році ми ще поставимо не менше 10-15 площадок. Перше, про що дбали – безпека дітей. Тож майданчики встановили за спеціальною технологією. Попередньо збудували особливу подушку, на якій і розміщували каруселі, гойдалки та гірки. Ми приїхали, так обрадувалися, тому що ми рік ходимо, немає площадки, немає, ну так, дітям, де розвіється, тільки на стадіоні. А зараз, ну, звісно, дуже довольна. Двоє дітей, вони постійно тут грають, їм подобається. Так, Кирюш? Так. Клас! Юні мешканці Орджонікідзе віддячили депутату творчо танцювальним флешмобом і піснями, а також вручили Андрію Шипку власноруч зроблений оберіг. Того ж дня вже в Нікополі народний депутат вітав з професійним святом своїх колишніх колег – лікарів, вручав грамоти Верховної Ради та годинники. Медики ж дякували Шипку за його зусилля у Верховній Раді. Щоб не допустити бездумного скорочення лікарень і фахівців у рамках медичної реформи, він неодноразово заявляв, що реформа – це зміна системи охорони здоров'я, але ні в якому разі не урізання коштів на медицину і не звільнення лікарів. Ну і яке ж свято без пісні. На стадіоні «Електрометалург», де відбувалося нагородження, виступив відомий український співак Павло Зібров. Давайте поаплодуємо Шипку Андрію Федоровичу, вашому депутату, вашому земляку. Освітай!